Субсидії – друга за популярністю держпослуга після зміни місця реєстрації. Цьогоріч їх отримують 2,7 мільйона українців. З держбюджету на це у 2021-му було виділено понад 104 мільярди гривень. Вже більш ніж 20 років програма житлових субсидій залишається головним механізмом соцзахисту населення в умовах підвищення тарифів на комунальні послуги. Розрахована вона передусім на малозабезпечені родини. Нещодавно уряд вніс до програми зміни. Про нові умови надання житлових субсидій поговоримо із начальницею відділу Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації Олександрою Довидовською. Вітаю вас у студії «Відкритого». Уряд вніс зміни до умов надання житлових субсидій. Розкажіть, будь ласка, про них детальніше. Так, дійсно, в листопаді, і це початок опалювального періоду 2021-2022 років, урядом розширено коло осіб, які тепер мають право на призначення житлової субсидії. І ці зміни стосуються тих громадян, які мають у володінні саморобні транспортні засоби або мотоцикли, вартість яких менш ніж 4 мінімальних заробітних плати і які молодше 5 років. Підпадають під цю категорію тепер жінки, які здійснюють догляд за дітьми до 6 років за висновком лікарської комісії. Також мають право на призначення житлової субсидії ті громадяни, які у володінні мають другим житлом будинок, розташований в селищі міського типу. І одночасно надано право громадянам, для ті, які мають право на призначення житлової субсидії, мати заборгованість за використані житлово-комунальні послуги, яка не перевищує 680 гривень або 40 прожиточних мінімумів. А як отримати житлову субсидію і чи можна це в умовах карантинних обмежень зробити онлайн? Безумовно, як і раніше, житлова субсидія подається до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення у зручний спосіб. Тобто, можна зайти на офіційний сайт Мінсоцполітики і в тестовому режимі заповнити заяву та декларацію, не виходячи з дому, відправити за умови накладання електронного цифрового підпису безпосередньо до структурного підрозділу з питань соцзахисту населення. Якщо є питання щодо заповнення, можна і особисто звернутися, але можна роздрукувати бланки заяви та декларації, заповнити їх дуже акуратно вдома, законвертувати, скористатися послугами Укрпошти. На сьогоднішній день також вводиться в роботу на порталі «Дія» можливість громадян оформити через «Дію», також в тестовому режимі, дуже чіткі питання і не заповнення граф, а відповіді на запитання, які будуть поставлені. Так. А як контролюється рівень заборгованості тих, хто отримує субсидії? Ця система робить автоматично і скільки на сьогодні завинили мешканці області? Ну, по-перше, кожна організація виконує свою роботу, правильно? Тобто, якщо структурні підрозділи з питань соціального захисту населення визначають право та призначають громадянам державну соціальну допомогу у вигляді житлової субсидії, яка всім без виключення сплачується в готівці, в готівковій формі, і громадяни вже сплачують за житлово-комунальні послуги по квитанціях, які вони отримують від комунальних підприємств, то зрозуміло, що заборгованість рахує виключно комунальні підприємства. І автоматично, при автоматичному перерахунку житлової субсидії на опалювальний сезон, тобто у нас житлова субсидія призначається з 1 травня до завершення опалювального сезону, тобто на рік, або з місяця звернення до завершення опалювального сезону. Тобто рівень заборгованості визначається у двох випадках – або станом на 1 травня, або при первинному зверненні. Тому про автоматичну роботу системи в цьому напрямку не йдеться. Кожен відповідає за свою роботу. Якщо це первинне звернення, то громадянин знає, чи є в нього заборгованість, чи в неї її нема. Але станом на 1 травня, без виключення, всі громадяни, які користуються цим видом державної соціальної допомоги, отримують інформацію по кожному громадянину. Соцзахист отримує інформацію щодо наявної заборгованості від комунальних підприємств. Кожному. Тож, дякую вам за інформацію, те, що завітали до студії «Відкритого».
А я нагадую, гостею відкритого була начальниця відділу департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації Олександра Довидовська. Говорили про зміни в умовах отримання житлових субсидій.